дискусії, що, по-перше, ну, мабуть, я буду задавати якісь питання нашим експертам, експерти будуть відповідати, потім до цих відповідей, звісно, що у вас з'являться якісь запитання. Тож, зголошуйтеся, піднімайте руки, буду виходити, надавати мікрофон, і ви зможете запитатися і отримати відповідь. Ну, мабуть, перше моє питання, якщо ми кажемо про імплементацію чи співпрацю з великими державними установами, то перше питання буде до Іллі. Буду по-русски, как мы с тобой обычно это делаем. Я знаю, что Эдера является везде, это действительно указывается Министерством образования и науки Украины, что Эдера вместе с Министерством образования занималась программой разгрузкой планов учебных начальной школы. Мы с тобой виделись буквально 2 недели назад. Ты выглядишь сейчас намного лучше. Видно, после этого. Вот, поэтому, собственно говоря, вопрос, как это было, чего не ожидали, да? И как это получилось? Ну и, пані Олена, до вас будут такие самые запитания, бо вы так само принимали участь и в этой программе, и в разработке концепции новой украинской школы. Ну, то есть, сначала Илья, потом вы, если это будет лучше. Окей. Ну, не вставать, сидеть. Мы же все хорошо. Так, как это вообще произошло? Как мы начали работать с Министерством образования? На самом деле, ну, я начну с того, что мы никогда не стремились это делать в принципе. То есть мы всегда думали, что мы некие антагонисты. То есть что в системе образования, Министерство образования вышло совершенно случайно. И я, наверное, просто расскажу с самого начала и до конца, как это все получилось. Была встреча с Лилией Гриневич. Ее советники организовали встречу там с разными проектами, и, ну, у нас тоже была встреча. Я рассказал о том, как, ну, на самом деле это практика мировая, но мы ее запустили в Украине, связанную с созданием учебников в открытом доступе. Как это выглядит? Мы начинаем создавать учебник, выкладываем первую главу, сообщаем всем, кто подписан на платформу и в соцсетях и так далее, что мы выкладываем первую главу, и каждую страницу учебника можно комментировать. Это такой некий плюрализм, да, мнений. И нам очень понравился этот механизм, потому что таким образом из одного автора там, учебника, команда, которая работает над учебниками у нас на платформе, выросла до довольно больших масштабов. И я рассказал просто про это. Потом я услышал о том, что есть проблемы, ну вернее, про проблемы с учебниками я знал, но есть еще проблемы с программами. И я предложил, что напишу логику для публичного обсуждения учебных программ для младшей школы. И, естественно, ну, если быть абсолютно откровенным, я это сказал и такой вышел из Министерства образования. Это был первый раз, мне понравились стены, мне понравилось министр образования, довольно доброе, хорошее. Вот, ну, я вышел себе и пошел себе в офис работать. Вот, а потом внезапно раздался звонок, и меня попросили уже презентовать этот проект на следующий день. Я удивился, и мы презентовали его. После этого абсолютно внезапно, очень такая, что меня удивило, начнем вот первый момент, который меня удивил, это скорость принятия решений и решительность, которая наблюдалась в министерстве. Ну, я вообще не знал, что так оно может работать. Вот, то есть действительно нам сказали, напишите, пожалуйста, логику. Мы начали писать логику, потом подключилась из Министерство образования и Ивана Коберник, который сейчас советник министра образования. Вот, и мы вместе уже расписали весь проект, и буквально через неделю уже началась фаза набора модераторов на этот проект, и через 2 недели мы его запустили таки. Что можно сказать? Ну, у нас откомментировало 4000 человек, 8500 комментариев было на платформе. Мы действительно попытались обновить программы. Это нельзя назвать, вот как там громко заявляют реформы или что-то еще. К сожалению, нет. То есть, ну, это не является какой-то очень-очень масштабной реформой. Это скорее первый шаг и апробация вообще такого подхода. К нашему очень...
еще одному удивлению, да, такому невероятному. Все-таки эти изменения были приняты. Я не могу говорить за все программы, потому что я отвечал за премодерацию, наш проект отвечал за техническое сопровождение и психологические консультации модераторам. Вот. Но по программам, которые ну, для меня важны, например, английский язык, математика, я вижу довольно много очень позитивных изменений. После того, как были внесены изменения в программы, они обсуждались в Академии педнаук. Это был тоже очень сложный этап, и тоже у нас было довольно много недоверия. В общем, весь этот проект, это, знаете, это наша команда такая, ну, типа, делаем, вот. А потом оно почему-то выходит. И, ну, действительно, такой вот определенный стереотип и скепсис, который сложился уже по отношению к государственным структурам, нам пришлось таки побороть. Вот, и к нашему удивлению это таки сработало. Хоть и Академия педнаук, а довольно много изменений она да, завернула такие. Вот. Но вообще то, что мы общались с Академией педнаук, это же уже воу-воу. Вот. И реально говорили с ними. То есть настоящие люди, и мы. Да-да-да. Вот. Из того, что было, что будет и что было сложно. Было сложно все. Ну, то есть на самом деле в коммерческих проектах, в любых проектах, стартапах и так далее, есть такое понятие, как менеджмент. Это когда ты знаешь, что нужно выполнить какую-то задачу, и значит она планируется. Если это еще IT, то это спринты, скрам и так далее. Вот, мы работаем так. Довольно сложно было иногда работать, потому что задачи возникали за день, возникали в ночь. Людей, ну, то есть проект был очень стремительным, и было действительно довольно сложно именно в плане менеджмента, в плане скорости выполнения задач и так далее. Ну, и эмоционально довольно было сложно, то есть нам надо было отвечать на всякие вопросы. Мне до сих пор звонят и спрашивают, вы же эксперт в программах по младшей школе. Я говорю, вообще ни грамма. Вот, совершенно. И в этом тоже есть определенная сложность. Я наблюдал, в этом проекте есть еще довольно много интересных моментов, один из которых это то, что у него будет второй этап. И сейчас для того, чтобы обновленные программы можно было внедрить в учебный процесс, мы записываем методический материал с учителями младших классов, как использовать обновленные программы. В частности, сейчас, в данный момент, мы работаем над литературным читанием, и там очень интересно, потому что все авторы, которых включили, они, ну, вот, они присутствуют в жизни. Вот. В учебниках. Да, в учебниках нет, но они существуют на самом деле. И это довольно уникально для вообще, в принципе, писателей в нашей школьной программе. То есть эти авторы, они существуют. Вот. И мы с ними, со всеми снимем видео, вы их увидите, они расскажут, что у них читать, зачем, почему. На тему «Отсутствуют учебники» мы очень стараемся получить как можно больше разрешений, чтобы разместить все творы, которые нужно изучать. Действительно стараемся. Вот. И еще один момент, помимо того, что будет второй этап, о котором я хотел сказать, для меня было большим удивлением вообще, как работают СМИ. И мы читали очень много про этот проект. И, в общем, у нас будет запущена программа через полтора месяца, называется «Медиум Арт. Искусство медиа». И там мы расскажем о том, как работает медиа. Вот. Это было второе большое удивление, которое, вот, ну, когда ты читаешь, и прям настолько поражаешься, что это, и думаешь такой, господи, какой козел, и читаешь про себя. Вот, ну, то есть, на самом деле, критически анализируйте вещи, которые есть в интернете, и вот, в общем говоря, так. Еще мы работаем с ProSeed, и еще мы работаем с AdCamp. Вот, и с удовольствием мы поработаем и со Seed Online, и с вами тоже поработаем. То есть,
Вот как-то так. Спасибо, Лили. Ну, и продовження теми, пані Олена, я знаю, що рух Кемп, він дуже приєднався і до концепції нової української школи, і до спрощення програм навчальної школи. Розкажіть, будь ласка, як це у вас відбувалося, що вас здивувало, що для вас було, скоріше, якимось натхненням? Я розумію, що там дуже багато чого було. Я ще як філологиня можу говорити про це безконечно, але я спробую зменити тезисно. Я згодна з Олею в тому, що справді не було таких планів ні в кого починати працювати системно з міністерством. Просто якось воно так складається, ти бачиш проблему, ти бачиш, що є можливості це робити, береш і робиш. Я хотіла бути вчителькою з першого класу. Коли я йшла в школу в перший клас, я сказала собі, що я буду вчителькою. Я закінчила школу, вступила в педагогічний університет, потім попрацювала трохи в школі, прийшла в аспірантуру, захистила дисертацію з філології, почала, тепер я зараз викладаю в педагогічному, входжу до складу робочої групи при Міністерстві освіти і якби мала досвід теж. Такий широкий спілкування з Академією наук, з Інститутом педагогіки НАН України. І з іншого боку, я мама, нашій доньці зараз 16 років, тобто ми всі ці програми з першого класу пройшли. Тобто я, якби, освіта пронизує мене фактично наскрізь. І коли почався в Україні ЕдКемп, я зрозуміла, що весь цей досвід, який у мене з різних боків накопичився, я можу справді використати. Я розумію, як ця система працює, кожен гвинтик від, як там, да, коли ведеш дитину до школи, до того, як це відбувається в міністерстві. Звичайно, тривалий час дуже важко було якимось соціальним, суспільним ініціативам достукатися. Наприклад, для того, щоб створити при Міністерстві освіти і науки робочу групу з антидискримінації в освіті, нам знадобилося пробувати сильні 3 роки. От дуже рада з того, що сьогодні, в принципі, такий діалог починає відбуватися, і якраз ЕдКем бере на себе місію таку будувати цей місточок. Бо скільки було переді мною проходило хороших ідей і хороших ініціатив, які, на жаль, далі, ніж пара кабінетів чиновничих, нікуди не йшли, тому що вони не були належно пояснені, вони не були належно донесені. А наші батьки, наші вчителі вже настільки втомилися від різних змін, від різних новацій, що то в нас 12 років у школі, то 11, то знову 12, то такі програми, то сякі програми. І навіть коли з'являється і пропонується хороша ідея, люди вже настільки втомлені і зневірені, що автоматично, не розбираючись, просто все відмітають. Тому ми вважаємо дуже важливим саме донести, пояснити все те, що відбувається, всі ті нові ідеї. Наприклад, коли вже зачекали програму для початкової школи, пройшло 1 вересня, і мене просто завалили батьки і вчителі, і я чую від своїх знайомих, що на подлініці 1 вересня всі обговорювали ці програми. І дуже багато є такого, люди бояться, боже, що ж це відмінили таблицю множення, це тепер наші діти дебілими виростуть, вони нічого за школу не знатимуть. Ну, тобто таку якусь речню розказують. І ми розуміємо, що дуже треба пояснювати, доносити. І якраз ЕдКемп так сталося, я дуже раді з того, що має таку квоту довіри від учительства, від батьківства, і ми намагаємося через свої заходи, через комунікацію з цією спільнотою доносити, пояснювати все, як воно є. Щодо програм, які в нас враження, наша експертна група виконувала антидискримінаційну експертизу, це теж певна інновація в нашій освіті. Зараз паралельно ЕдКемп виконує проєкт із антидискримінаційної експертизи, розробили ми підручники для 8 класу, і зараз будемо запускати для 9 класу. Що це таке? Оскільки авторські колективи підручників дуже часто це люди дуже поважного літнього віку, які мають свій певний життєвий досвід, і, звичайно, це логічно, що вони цей досвід перекладають у підручники. Але варто враховувати, що діти, для яких ці підручники пишуться, це вже діти зовсім нового покоління. Це діти, народжені в 21 столітті, яким жити в 21 столітті. І коли, наприклад, у підручнику з математики для молодшої школи
хлопчики кудись подорожують, складають конструктори, читають книжки, тобто ведуть активний спосіб життя. І на одній сторінці буквально один розворот підручника задачки на додавання, множення, там, ділення, всі ці дії. Наприклад, Марійка і Оксанка разом зліпили 365 вареників. Марійка стільки-то з картоплею, Оксанка стільки-то там з м'ясом. Далі, Мальвіна, Дюймовочка і там ще якась принцеса разом почистили 645 картоплин. Ви коли-небудь чистили 645 картоплин взагалі? Варні слушати. Ну, коротше, виходить, що дівчата, вони якби замкнені. Немає жодної задачі на весь підручник. Ми не знайшли, щоб дівчатка і хлопчиком разом щось робили. Щоб, наприклад, Іванко і Марійка разом пішли по гриби чи разом читали книжку. А тоді вони виростають, і ми дивуємося, чому ж це чоловікам і жінкам так важко знайти спільну мову, важко побудувати нормальні сім'ї, тому що в школі їх розділили. І з програм, що найбільше, ну, якби так нам запам'яталося, була програма з фізкультури, і там було завдання на жонглювання. Іначе, хлопчики жонглюють тенісним м'ячиком, ну, я не знаю, як там вони жонглюють, підкидають чи ловлять, напевно, а дівчата повітряною кулькою. Бо навіть бідненька, вона цей тенісний м'ячик, що, не може дівчинка в руки взяти, втримати, підкинути, зловити, чи не знаю. Що ми виховуємо, на що ми націлюємо? Просто, ну, твори художні дуже рада, що оновили, додали дуже багато письменниць, саме творів жіночих, додали таких творів, де справді показується той світ, у якому діти живуть. Не щось позаминуле, що для них не зрозуміло, а саме їхня реальність. Звичайно, було дуже багато якихось моментів непорозуміння, нарікань, але ми завжди знаходили, пояснювали, що це і абсолютно в руслі законодавства України, це державна політика дискримінаційна. Багато моментів є ейджизму, наприклад, коли люди літнього віку показуються теж як абсолютно неактивні, немічні. Бабуся максимум, що якась така, ну, знаєте, в хусточці така, то в'яже, дідусь обов'язково щось там на городі. Таких, ну, дідусів, бабусь, які є зараз, наприклад, моїй бабусі 75 років, вона опанувала ноутбук, сидить собі серфить в інтернеті, всю політику, все знає, що там, де відбувається, просто все справи. Отакі випадки треба показувати, приклади, що, ну, вік – це досвід, а не це не якийсь вирок. Теж говоримо про інклюзії, тому що у нас сьогодні діти з інвалідністю фактично виключені з нормального навчального процесу. Про це теж піднімати. Показовим є випадок. Одна наша знайома повезла дітей на річку, це один молодший хлопчик школи, один в шостому класі. І коли вони побачили хлопчика на візочку, вони перелякалися і запросилися додому. Вона була в шоці, вона мені писала тиждень, ну, під таким от стресом. Каже, це ж який жах, ну, мені доводилося пояснювати, що якби, да, це, ну, все нормально, це людина, ну, це просто катастрофа. І вчителі бояться цього, і батьки цього бояться, і ця проблема в нас взагалі, ну, треба її обов'язково піднімати. От в цьому полягає антидискримінаційний такий погляд на систему освіти взагалі. Це стосується і самого процесу викладання. Ми проводили дуже багато різноманітних таких онлайн-аналізів, польових досліджень. І це не тільки в нас проблема, по всьому світу. Дуже часто, наприклад, вчитель чи вчителька більше уваги хлопчикам приділяють. Дозволяють в старших класах, там, де починається профорієнтація, діти задумуються про те, яку вибрати професію. Наприклад, можна почути у класі, там, вчителька з фізики каже, та навіщо тобі ця фізика, тобі головне гарно вийти заміж, там, можеш навчити. Або в молодшій школі, наприклад, на уроці, ми з ним робили відеозйомку, і вчителька не знала, для чого ми робимо цю відеозйомку. Вона сказала так, значить, оця задачка складніша, давайте її будуть вирішувати хлопчики. А оця задачка трошки легша, давайте тепер її будуть вирішувати дівчатка. Їй здавалося, що вона робить дуже якусь хорошу справу, вона там, ну, підійшла індивідуально до хлопчиків, до дівчаток. Це треба пояснювати, бо ми просто раніше про це не говорили, стереотипів є дуже багато, і ми про це починаємо говорити. От EdCamp – ціла паралель така присвячена антидискримінації. Що стосується зараз ще одного проєкту, який ми анонсуємо, це дебюрократизація вчительської роботи.
знову ж таки, я і мої колеги, ми самі працювали в школах і зараз спілкуємося дуже багато з вчительством. Пишуть нам, ми знаємо про те, скільки ті анкети дві, які ми зробили, значить, ми там вивели 94 документи, які доводиться вчителям, вчителькам заповнювати.